Окупанти на Донбасі обстріляли КПВВ Гнутове. Українського воїна від поранення врятувало посвідчення та жетон. Ось відео, яке оприлюднив штаб ООС. На кадрах видно, як безпілотник бойовиків скидає боєприпас просто на гуманітарний коридор, що проходить через контрольний пункт в'їзду та виїзду. Снаряд розривається за кілька кроків від військового. Осколок влучає бійцю просто у груди, в кишеню, де лежать документи. На грудному кармані лежало посвідчення. Ось, і жетон. Так от пробило. І посвідчення зупинило. Було вигнуте з коска. Загалом від учора бойовики гатили по українських позиціях 4 рази. Мінометним вогнем накривали околиці Водяного на Донеччині. Із гранатометів обстрілювали Талаківку та Піски.